дня народження Лесі Українки ми вирішили перевірити, чи гарно знають викладачі та студенти педагогічного факультету Українського державного університету імені Михайла Драгоманова нашу письменницю. Як з'явився псевдонім Лесі Українки? Це ви прийшли до декана педагогічного факультету запитати історію становлення наших героїв. Ну, мабуть, правильно. У неї був родич, дядько, який являється нашим патроном, який ми маємо і гордимося честь носити ім'я нашого університету його. Це Михайло Драгоманов. Він був рідним її дядько. А дядько мав на той час, підписувався також тоді ж всі політичні ховалися або не представлялися своїми іменами, він називався, підписувався як українець. От і маленька дівчинка Леся, якій було всього-навсього 13 років, але вона вже талановита була дівчинка. Вона взяла цей псевдонім, нічого не вигадуючи, гордячися чи маючи велику гордість, що її дядько вже на той час відомий і політичний діяч, і публіцист, і історик, і письменник. Вона взяла його псевдонім. Але так як вона жінка, вона стала називатися Леся Українка. Супер, дуже дякуємо, що розповіли таку прям коротку історію нам. Хто називав Лесю Українку єдиним мужчиною в нашому письменництві? Іван Франко. Правильно. Яким правилом упродовж життя керувалася Леся Українка? Тим, мабуть, що я керуюся. Коли мені сумно, то я завжди сміюся. Правильно, добре. Яким правилом впродовж життя керувалася Леся Українка? Ну, щоб не плакати, я сміялася. Щоб не плакати, я сміялась. Молодець, все правильно їде. Вау. Все. Скільки іноземних мов знала Леся Українка? Леся Українка знала 11 іноземних мов. Супер. Скільки мов знала Леся Українка? 11. Правильно. Скільки років Леся Українка навчилася читати? 4. Правильно. Як називали Лесю Українку в українській літературі? Дочка Прометея. Правильно. Скажи, будь ласка, як називали Лесю Українку в українській літературі? Дочка Прометея. Так, правильно, молодець. Чи можеш ти назвати один із найвидатніших творів Лесі Українки? На мою думку, це «Лісова пісня». Так. За який час Леся Українка написала «Лісову пісню»? 12 днів, 12 тижнів чи 12 місяців? 12 днів. Правильно. Кожне покоління відкриває Лесю Українку для себе по-своєму. Певно, в цьому і є феномен видатних людей – бути сучасними в різні часи.